Слава Україні, слава нашим захисницям і захисникам. Зараз на Львівщині Львівщина залишається таким, скажімо, тилом, надійним тилом для наших захисників, загалом для України. Дуже багато зараз надходить за кордону вантажів, і це все якраз просувається саме через Львівщину, по області це все розподіляємо, веземо це все на передову нашим захисникам. Але з тих територій, де власне зараз активно йдуть військові дії, до нас приїжджають вимушено переміщені особи. Знаємо, що вже понад 30 тисяч людей поселили, скажімо так, у приватному секторі, тобто львів'яни просто їх позабирали до себе додому, а ще 8 тисяч людей на Львівщині розселили у державні і комунальні заклади. І зараз, власне, ми перебуваємо біля театру Лесі Курбаса, тут створили такий тимчасовий прихисток для наших переміщених осіб. І давайте йдемо подивимося, як там все виглядає. Насправді там дуже тепло, там розставили, тобто там можна не тільки перечекати, зігрітися, випити теплого чаю і поїсти, тут також можна і залишитися на ніч, тут активно працюють волонтери. Просто стояли стільчики, і люди ще нещодавно сюди приходили на вистави. Власне, зараз тут все переобладнали, тут можна залишитися, переночувати, бачите, є спальні місця, є дуже багато постелі, теплих пледів, багато людей тут може поміститися. Розповідати, що відбувається загалом в Україні, якщо хтось пішов, скажімо так, випав з інформаційного поля, або все ж, як би там не було, люди стараються ці думки про війну, хоча б на трішки їх заглушити. Як бачимо, тут також є вже і багато їжі, тут можна випити теплого чаю, теплої кави, тут можна поїсти, готують для людей теплу їжу. Якщо нема зараз, то ми вам докупляємо або доносимо по харчуванню. Нам не за скупню не з'явилося. Я думаю, мені ще щось скажемо. Ми сюди доїхали. І ще одне питання. Звідки? Я так просто не розвиваю інтересу. Я міг взяти посіб. Ми просто хочемо взяти звідки. Наталя домовляється, хтось з готелю, по якому не знаю. Будь ласка, звідки переїхали, яка позиція? Приїхали з міста Харкова, прямо з зони бойових дій. Очень страшно, очень максимально. Прячемся в подвалах, многие люди там и живут сутками, боятся выйти домой, взять какие-то вещи, не говоря уже о каких-то моментах необходимых. Есть люди, много людей с грудничками, аптеки не работают вообще, очень сложно найти, если кто-то там выписался из больницы, например. Сталкивалась с такими. Очень сложно найти людям вот что-нибудь из лекарств. То есть мы вот так вот просто сваливали всю сумку и ехали. Но каких-то вот... Очень плохо с медикаментами. А вы сюда приехали одна, шесть недель? Вот ребенок. Ребенок завтра, надеюсь, муж приедет. Будет легче психологически. Думаю, я после этого больше нормально спать еще неделю тут ничего не смогу. Вот так. Вертолет или что там летает, я не знаю, по небу что-то летает все время. Или истребители
если я не ошибаюсь, там грады все время, то есть люди говорят, что вот град. Вот когда все очень сильно и близко, мы вообще не выходим оттуда. А много, очень много детей переживаем за детей, что дети дышат пылью, которая бегает, вот какие-то такие мелочи, они очень важны. Не все находятся в тепле. А не везде есть ванная комната. И даже сходить куда-то в туалет, люди уже некуда. Это составляет иногда вот какие-то трудности. Скільки часу взагалі сюди добиралися? Ми їхали вчора, сіли, ну, днем, мабуть, сіли сюди, приїхали часа два, мабуть. А ви поїздом добиралися? Так, да, поїздом, через Київ. Коли їхали через Київ, виключали, це страшно було. Ты заезжаешь в Киев, и начинается стрельба. Что там было, я не знаю, начинается стрельба, выключается в вагоне весь свет, а все молчат, вообще, ну, очень большая паника на вокзалах. Очень много матерей, которые плачут и переживают за своих родных и близких, которые там остаются прямо на вокзале, кого-то берут, кого-то не берут. И там большая атака, истерика, все в шоковом состоянии. Это очень пугает. Поезда переполнены как только можно и нельзя. Но люди думают больше всего просто, чтобы готовы стоя ехать, готовы в туалете ехать, как угодно и где угодно, лишь бы просто выехать из города. А коли вже приїхали сюди, чи стало якось на душі легше, чи може? Мені починає нравитися. Мені не вірю, що я все тут нравлюсь. Я просто не вірю, що я жива, ребенок жив. Все бросили, вообще все. Приїхали, я не... Ну, если бы я осталась там, было бы только хуже. То есть ты либо так умрешь, либо так умрешь. А так у тебя хотя бы повышаются шансы добраться и остаться живым. Я тримаюся. Будем стараться максимально. Дякую, це мої вчора для вас. Бачите, історії доволі таки трепетні. Зараз спілкуємося з адміністрацією театру, які розказують нам, як тут все облаштовано, як тут все відбувається. Так, дійсно. Ми з вами зразу також представитися. Наталія Ринко-Бархоменко, актриса та співачка в театрі Лесі Курбас. Скажіть, будь ласка, коли тут все вже не живе, тут навіть доволі швидко так сталося, включили волонтери, як це організовано? Коли 24-го ми дізналися про те, що це відбулося, ми були десь півтори доби в такому, це був реально якийсь такий дикий шок і онеміння, і ми нічого не могли робити. Але потім, слава Богу, недовго це тривало, ми зрозуміли, що треба якось діяти і бути відповідним теперішньому часу допомагати. Грати вистави зараз немає сенсу, це зрозуміло. Тому вирішили організувати такий міні-притулок, міні-готель, як ми його назвали. От, і спробували, кинули клич на Фейсбуці. І попросили, щоб нам люди допомогли зібрати все необхідне для наших переселенців. І буквально вчора ми в 12-й годині відкрили двері, і як понеслося, всі несли все, що могли, і ковдри, і подушки, і їжу, і ну, все-все-все, для діток багато чого принесли. Потім включили вже гуманітарна волонтерська допомога, вони взагалі такі цілі коробки носили зі всім. От, і тепер ми маємо, я бачу, сьогодні доставили ще ліжка, і вчора ще ми могли прийняти до 15 осіб. А сьогодні вже я бачу набагато більше. А як взагалі влаштований побут? Чи чула, що тут навіть у вас кухня? Так, у нас в театрі взагалі лакшері умови. Я вважаю, що це чотиризірковий готель, бо у нас є тепер своє приватне бомбосховище тут. Нам не треба нікуди бігти. Ми можемо одразу спуститися вниз і мати собі схованку. Дуже вам дякую. Дякую вам за допомогу, за підтримку. Щоб бачити, тут готові прийняти будь-кого, хто потребує допомоги, тому якщо вам чи вашим близьким потрібно звернутися кудись, щоб перечекати цей важкий час, ви знаєте, куди ви можете звернутися. Також дуже багато працює і в інших місць, де можна тимчасово укритися, тимчасово перечекати війну, щоб отримати інформацію, можете звертатися у гуманітарний штаб на вулиці Коперника, також ви можете звертатися у будинок воїна, що на вулиці Короленка.
жінка, там вас поінформують, там вас для початку зробить вам тепло, теплий чай, вас там нагодують і вже пізніше розкажуть, куди ви можете власне піти, щоб перенокувати і щоб бути тепло і змогти хоча б трішки спокійно поспати. Також ви можете звертатися у Шевченка будь-які районні адміністрації, де власне працюють координатори, зокрема координатори і працюють безпосередньо на вокзалі, бо дуже багато приїжджає вимушено переміщених осіб. Не соромтеся, звертатися просто до волонтерів, до рятувальників, які зараз там працюють, які там зараз зробили намети, щоб також допомагати людям. Всю інформацію вам не дадуть, тому все буде Україна.